дівчата, Пасха красна, зілля зелененьке. Ей, дівчата, Пасха красна, зілля зелененьке. Дорогі земляки, від щирого серця вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. Світле свято Великодня для кожного християнина є нагадуванням про вищі цінності християнства, безсмертя душі, величність Творця, про Його любов до кожного із нас та про ту жертву, яку приніс Ісус Христос заради спокутування наших гріхів. У ці великодні дні варто замислитись над сенсом буття, наповнити серця добром та любов'ю, очистити душі від зла та відкинути всілякі гріховні помисли. Дорогі земляки, бажаю, щоб світло віри не гасло у ваших серцях, щоб ваші діяння були угодні Творцю, а ваші родини мали Господнє благословення. Миру, добра, злагоди та добробуту вам та вашим родинам. З Воскресінням Христовим! Христос Воскрес! Бої!